Наша знімальна група отримала інформацію, що недалеко від Києва сталася страшна аварія. Лоб у лоб зіткнулися легковик та мікроавтобус з дітьми. На місце пригоди наш екіпаж прибув разом з лікарями. Побачене вражало і тривожило. З першого погляду було зрозуміло – удар був надпотужним. Ви тільки погляньте на легковик. Весь передок його перетворився на брухт. Мотор взагалі вивалився з автівки. Не краще виглядав і мікроавтобус. Найстрашніше те, що під час зіткнення в ньому були діти. Невідомо, які сили захистили учасників аварії, але після того таранного удару ніхто не загинув. Водія легковика ще до нашого приїзду до лікарні забрала карета швидкої, а медики якраз надавали допомогу дітям. Двоє з п'ятьох дітей, що були в бусику, дістали серйозні травми. Все, що побачили школярі перед зіткненням – це Форд, який вилітає прямо на них. Він різко повертає на нашу полосу, по якій ми рухалися. І відбулося зіткнення, в результаті якої в одного хлопця зламаний ніс. Мені зараз будуть зашивати голову. Серйозно травмувалися водій бусика, у чоловіка пошкоджений хребет та вчителька, що їхала з дітьми. Жінку також забрали до лікарні. Ми взагалі їхали із фіналу Київської області змагання підліток і право. Тобто це всі школярі. Наш кореспондент Олександр Терещенко на місці аварії нарахував більше п'яти учнів. Як з'ясувалося, ці діти їхали в іншому автобусі трохи позаду. Коли побачили, що їхні товариші потрапили в аварію, попросили водія, аби той зупинився. Мої діти з автобуса просто попросили, щоб ми остановилися і допомогли їм там аптечкою. У розмові з нашим журналістом водій автобуса висунув свою версію аварії. На зустрічі йшло дві машини. От він перший, щоб успів перейти. А та, яка машина йшла ззаді, він її просто не віддав. Цю версію підтвердили і діти з мікроавтобуса, тож, можливо, все сталося саме так. Мерседес їде в сторону Броварського проспекту. На зустріч йому рухається кілька автівок. Із-за них вилітає Форд і лоб у лоб таранить бусик. Школярі, ймовірно, навіть не зрозуміли, як їм пощастило. Погляньте ще раз, на що перетворилися автівки після зіткнення. Учасники аварії говорять, що водій Форда, коли його забирали до лікарні, скаржився на біль у серці. Тож, можливо, причиною аварії стало погане самопочуття керманича Форда. Але останнє слово, звісно, за слідством. Повну версію цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі Magnolia TV в Ютубі.